Ситуація у Бахмуті зараз, якщо можете розказати. Ситуація продовжує бути складною. Йдуть важкі бої. Наразі дуже багато, скажімо, різних там новин, якихось, в тому числі там ворог свідомо намагається розганяти якісь панічні заяви, але насправді, попри те, що йдуть важкі бої, ситуація загалом і в самому Бахмуті, і на бахмутському напрямку продовжує бути контрольованою, тобто ворогу не вдається десь протиснути нашу оборону, нема ніякого оточення, чи навіть натяку на якесь оточення. Тобто загалом можна характеризувати, що без якихось кардинальних змін, але це без змін дається дуже складно, тобто всі підрозділи, які зараз залучені на бахмутський напрямок, зокрема, і от наш батальйон «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення Національної гвардії, всі інші підрозділи, які зараз тут, вони насправді зараз виконують величезну і дуже важку роботу для того, щоб ворога нічого не вийшло, і ворога були якомога більше втрати, що він тут остаточно розбивав собі лоба об нашу оборону, сточував свої сили. Але водночас, звичайно, інтенсивність боїв, вона дуже велика. Тобто це дуже велика щільність фронту, дуже багато ворог сюди стягнув. Фактично все боєздатне, що ще в нього лишилося, він зараз кидає сюди, на цей напрямок. І інтенсивність дуже висока. Пане Андрію, а британська розвідка пише, що, я не знаю, чи це нова тактика використання пригожинських зеків для москалів, чи вони досі так само це робили, просто ми тільки про це дізналися в цивільному світі, що окремим бійцям дають смартфон і планшет, там якась лінія намальована, і сидить командир якийсь там російський військовий десь там в безпечному місці, керує цей зек іноді з якоюсь технікою, бронетехнікою, іноді без цієї бронетехніки, кудись там іде, відхиляється від маршруту. То розстріл, а не справився розстріл. Ну, дійшов, то вже якби отримав від українців. Все одно, не живий залишиться. Ну, це трохи ницо навіть для москалів, мені здається, таке. Ні, це для них звичайна історія. Вони так діяли завжди, всю історію. Тобто, нічого нового. Це нічим не відрізняється від штрафних батальйонів часів Другої світової війни. Тому, власне, я не здивований, що вони так діють. Для них, в принципі, їхні солдати – це гарматне м'ясо, а оці зеки – це гарматне м'ясо в кубі. Тобто вони їх взагалі не вважають за, не знаю, за людей, за тих, хто має там хоч якийсь примарний шанс на виживання. Тому вони їх кидають просто в розход, як вони кажуть, і виконувати якісь просто от, подібні задачі, як там розвідка боєм, відтягнути на себе увагу, відтягнути наш вогонь на себе, для того, щоб десь на інших ділянках, можливо, спробувати щось зробити. Тобто це нічого нового, вони так діють. Да, вони дійсно розстрілюють за найменшу непокору, вони використовують заградотряди. Ми ж в тому числі з тої інформації, яку ми отримуємо від полонених, зокрема оцих полонених зеків, все це відомо. Тобто методи дуже жорсткі, жорстокі, я би сказав. Але я не дивуюся, якби москалів завжди так, нічого не міняється, тому все як завжди. Так просто Пригожин стільки зеків не напасеться навіть по безкрайнім просторам колишнього ГУЛАГа. Ну, я думаю, вони навіть і не розраховують, що всі зеки повинні вижити в результаті. Я думаю, що у них, в принципі, розрахунок, що вони тут всі поляжуть. Тому, я думаю, вони не сильно з цього приводу переймаються. Так, звичайно, навіть враховуючи те, що населення Росії воно суттєво більше, ніж населення України, але навіть враховуючи це, звичайно, такі втрати їм поповнити дуже складно. Але якби поки що вони, я так розумію, не сильно про це думають. Тобто у них стоять якісь певні задачі, суто політичні, пропагандистські, які вони там перед собою ставлять. І скільки там загине цих зеків, чи навіть цих мобіків, чи навіть просто регулярних їхніх там кадрових підрозділів, я думаю, вони не сильно на це зважають. Єдине, що дійсно все одно кількість колись переходить в якість, і кількість втрат все одно прийде в те, що в них будуть втрачатися їхні можливості. Ну, власне, це і відбувається. А пропагандистський ефект їм від Бахмуту який має бути в теорії? Ну, я думаю, це пов'язано з тим, що вони програли вже дуже багато битв в цій війні, починаючи від битви за Київ, битви за Харків.
Потім ми, власне, українські війська звільняли Харківщину, звільнили Херсон, Правобережну Херсонщину, потопили їх флагман і так далі. Тобто дуже багато таких важких і принизливих поразок для них. І я так розумію, що от спроба цього от безкінечного лобового штурму Бахмуту – це така спроба показати, що хоч десь вони ще можуть наступати, що хоч десь вони ще можуть проявляти якусь ініціативу. І, власне, вони зараз це намагаються подати як ну, от таку якусь пріоритетну ціль. Ну, звичайно, що це перш за все політичні пропагандистські мотиви, тому що так, безумовно, Бахмут важливий, він важливий як місто, яке відкриває з одного боку шлях на Константинівку, на Дружківку, на Слов'янськ, на Краматорськ, тобто на ті міста ключові Донбасу, які сьогодні під нашим контролем. Так само, відповідно, з іншого боку, це дорога на Лисичанськ, дорога на Сєвєродонецьк і фактично на можливість виходу на охоплення всього донецького групування ворога з нашого боку. Тобто, звичайно, важливість міста з військової точки зору теж є. Але перш за все, це, звичайно, політико-пропагандистські причини. Робота російської артилерії. Писали, що вони там валом валять, і це по 20-30 тисяч снарядів на день. В той час, як наша витрата – це 6-7 тисяч снарядів на день. Це була інформація станом на минулий тиждень. Нової не надавали по статистиці витрати снарядів. Воно так і є, чи може в них трошки теж закінчуються снаряди? Ну, у них поменшало можливості в артилерії порівняно з літом. Тобто влітку на цьому ж напрямку, мені здається, ну це моя така суб'єктивна оцінка, у них було більше. Можливості все-таки попрацювали наші хімарси, попрацювали наші артилеристи по їхнім батареям, по їхніх складах. Тобто у них зменшилися ці можливості, але все одно у них достатньо багато ще артилерії, у них достатньо багато бронетехніки. І ну, місто вони просто зносять, тобто вони ведуть вогонь постійно, артилерійський, причому в більшості випадків це хаотичний вогонь. Тобто вони просто обстрілюють, зносять будинки, багатоповерхові будинки, зносять приватний сектор. Ну, власне, я думаю, це відео, яке ви показуєте, воно доволі яскраво ілюструє те, що відбувається в місті. І навколо Бахмута, тобто навколишні села, передмістя, вони так само піддаються такому інтенсивному вогню. Тобто, ну, це щось схоже по типу того, що вони робили в Маріуполі, що вони робили в Волновасі, що вони робили по великому рахунку з тим же Харковом, коли у них була можливість його так інтенсивно обстрілювати. Тобто, у них є можливість знищити житлові квартали, вони їх знищують. У них немає якихось в цьому плані, не знаю, обмежень чи застережень. Тобто, варварські абсолютно методи ведення війни. І, знову ж таки, я, на жаль, цим не здивований, тому що це їхня звична історія, так вони завжди діють. Часто порівнюють ситуацію в Бахмуті і фронт, і бойові дії там з Першою світовою. Чи досі це так, чи, можливо, є вже якісь, можна з чимось іншим порівняти? Ну, звичайно, це доволі точне порівняння, тому що ну, це така дуже довга, виснажлива позиційна війна, великою мірою це окопна війна, тому що бої йдуть не тільки в міській забудові, бої йдуть на підступах до Бахмута, в полях, в посадках. Тобто, дійсно, це дуже часто нагадує картинки з Першої світової війни, і враховуючи, які погодні умови зараз і так далі. Так, це порівняння, воно дійсно в чомусь дуже влучне. І в цьому плані я не скажу, що щось якось сильно змінилося за останні там дні. Все так і є. Андрію, наостанок, чи наші бійці забезпечені всім, і, зокрема, там снарядами, безпілотниками? Ну, про зимовий одяг не питаю, бо казали, що забезпечені. Ну, дивіться, мені ж зручно говорити тільки про свій підрозділ. Ну, нас, власне, ми намагаємося максимально забезпечити всіх наших бійців. Дуже сильно допомагають нам в цьому плані волонтери, допомагає, звичайно ж, забезпечує держава, Національна гвардія. Тобто, звичайно, що війна – це така, знаєте, величезна топка, в яку все йде, і ну, потрібно всього і дуже багато. Коли у нас виникає якась критична потреба там в чомусь, ми про це робимо публічно, там збори, просимо волонтерів, просимо українців допомогти нам в тій чи іншій, в тому чи іншому питанні, закрити те чи інше питання. І велика подяка всім, хто це робить, це насправді дуже важливо. Але підтримка є, і можу сказати, що я просто інколи вражений, як деякі люди, причому далеко там не мільйонери,
Вони реально там дають можливість там нам мати ті ж самі безпілотники, тепловізори, прилади нічного бачення, машини, ремонтувати ці машини. Тобто це дійсно підтримує в тому числі не тільки наш, скажімо, матеріальні можливості, це підтримує наш бойовий дух дуже сильно. А про підтримку духа можна запитати, а Миколайчик приходив сьогодні? Ну, душою він з нами, це 100%. Але так не відзначали. Просто там сухопутні війська показували, як до них приходив. Юрій Ігнат з повітряних сил каже, розповів українським дітям, як Миколайчик сьогодні зранку розносив подарунки вночі, враховуючи на масовану атаку безпілотниками. Є система «Свій чужий». Миколайчика пропустили, Діда Мороза збили. Це прекрасно. І, в принципі, я думаю, що це все-таки більше в такому в індивідуальному порядку. Якби ми зараз, в принципі, залучені до виконання завдань, тому якихось святкувань таких масштабних просто з технічних причин дозволити собі зараз не можемо, але звичайно, що там кожен там маленький знак уваги, він все одно дуже підтримує.